Особисте зобов'язання замість тримання під вартою. Такий запобіжний захід обрав суддя Подільського суду Києва, керівнику управління Служби безпеки України в Хмельницькій області Віктору Крайтеру, який очолював відомство з травня 2013 року до березня 2014. 18 грудня 2018 року Подільський районний суд міста Києва у складі слідчого судді Грубенюка залишив тебе задоволення. Застосувати до підозрюваного Крайтера Віктора Михайловича 20 травня 1971 року народження запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Справа може бути скаржена безпосередньо до Київського апеляційного суду протягом 5 днів з моменту її проголошення. Слідчий суддя Грубенюк судове засідання оголошується закритим. Віктор Крайтер повинен вчасно з'являтися за викликом слідчого та не залишати місце проживання, йдеться в ухвалі. Група прокурорів у справі екс-керівника обласного управління Служби безпеки України, а це два представники військової прокуратури та представниця управління спецрозслідувань ГПУ, клопотали суд про тримання під вартою для Віктора Крайтера. Крайтер обґрунтовано підозрюється вчиненні в тому числі тяжкого злочину, який карається позбавленням волі на строк до 8 років, а тому відповідно до вимог статті 183 КПК України. Щодо нього може бути застосований запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Віктора Крайтера підозрюють за 3 статтями Кримінального кодексу України – перевищення службових повноважень, вбивство через необережність та необережне тяжке тілесне ушкодження. Йдеться про події 19 лютого 2014 року у Хмельницькому. Тоді під стінами управління Служби безпеки в області було вбито 2 активістів Революції Гідності. Це 72-річна хмельничанка Людмила Шеремет. Куля втрапила жінці в голову. Та 21-річний Дмитро Пагор з Чеморовецького району. Ще 10 поранено. Відповідальність за стрілянину взяв на себе тоді ще керівник обласного управління СБУ Віктор Крайтер. Вперше це сталося під стінами відомства. Я вибачаю за цей прикрий інцидент. І ми доведемо це. Надамо допомогу цим пораненим людям. 20 лютого 2014 року у сесійній залі Хмельницької обласної ради Віктор Крайтер пише рапорт про відставку. Рапорт. Прошу вашого дозволу звільнити мене з органів СБУ в зв'язку з подіями, що сталося 19.02.14 року та призвели до загибелі людей. Всю відповідальність по вказаних подіях беру на себе в повному обсязі за віддання наказу на застосування зброї. Одразу після цього Віктора Крайтера затримують працівники прокуратури. Порушено кримінальне провадження. Далі справою полковника СБУ займається військова прокуратура з Західного регіону. Віктору Крайтеру обирають запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та оголошують підозру у перевищенні службових повноважень. Та у березні 2015-го кримінальну справу екс-керівника управління СБУ в Хмельницькій області закривають. Віктор Крайтер вийшов на волю. Його статус з підозрюваного замінили на свідка. Полковник Віктор Крайтер звільнений з посади начальника управління СБУ Хмельницькій області, залишаючись працівником відомства. Він займає посаду на державному підприємстві «Украерорух». У січні 2017-го Генеральна прокуратура України, а саме Департамент спеціальних розслідувань, поновлює слідство у справі полковника СБУ. Наразі справу розглядають у Хмельницькому міськрайонному суді. У 2019 році Віктор Крайтер на пенсії. Дарина Денисенко, Володимир Зайнчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький.